Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У Тернопільському міськрайонному суді розпочався розгляд справи щодо скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С. Тернополянка Юлія Мамчак позивається до Тернопільської міської ради, відділу Держахбудконтролю міської ради та Тернопільміськтеплокомуненерго. Це підприємство є замовником будівництва торф'яної котельні. Сьогодні сторони виступили із вступним словом. Адвокат позивачки Валерій Муш розповів, що робочий проект об'єкта будівництва котельні не відповідає вимогам законодавства щодо регулювання містобудівної діяльності. Представники сторони відповідача сказали, що підстав для скасування декларації немає. Розгляд справи продовжать 18 квітня о 14:30. Юлія Мамчак вперше звернулася до суду за позовною заявою щодо скасування декларації на початок будівництва цієї котельні у грудні 2017 року. Відтоді відбулося 6 підготовчих судових слухань. З першим протестом проти будівництва котельні на вулиці Київської, 3С у Тернополі громадські активісти вийшли у січні 2016 року. Автомобіль «Рено» близько 6-ї години злетів у кювет сьогодні біля села Ступки Тернопільського району на дорозі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередніми даними, водій легковика їхав з Хмельницького в напрямку Тернополя. Одна із причин аварії, яку розглядають правоохоронці, водій не впорався із керуванням. Його із травмами доставили до університетської тернопільської лікарні. Ми намагаємося з'ясувати, у якому стані травмований. Лікар швидкої, яка себе не назвала, повідомила, що його госпіталізували в університетську лікарню, але головний лікар цього медзакладу Василь Бліхар каже, що наразі не може нам повідомити, чи знаходиться зараз в лікарні цей пацієнт і у якому він стані. За півгодини у Коробці Монастириського району похоронять 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного. Він загинув на сході 7 квітня. Зустріли тіло бійця учора. 31-річний Ярослав Чемний, військовослужбовець, учасник Революції Гідності. Проживають його батьки у Коробці. Сам він проживав у Горниках Івано-Франківської області. Навчався у Прикарпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт на військову службу, повідомила пресофіцер обласного військомату Олена Величанська. На 13-ту годину 30 дітей віком від 5 до 18 років взяли участь у кастингу 3-го всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька», який стартував сьогодні о 10-й годині у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Кастинг триватиме до 18-ї години, повідомила координатор Наталія Орищак. Детальніше у сюжеті. 8-річний тернополян Дмитро Гаврилюк прийшов на кастинг з мамою Іриною. Проходить реєстрацію, участь у кастингу бере вперше. Було цікаво, якщо візьмуть, то це ще цікавіше, яку роль дадуть, ну і який фільм буде. Я хотів би якогось злодія або ще щось типу того. Участь у кастингу взяла 16-річна тернополянка Мар'яна Крижанівська. Це чудовий досвід, я хочу себе пробувати в нових ролях. І тим більше я завжди мріяла побувати на якомусь кастингу або знятися в якомусь дуже класному фільмі. Можна якісь драмі, бажано не дуже романтичну героїню, оскільки я не відчуваю себе природньою в цій ролі, а, наприклад, якогось злодійку. Прослуховує учасників кастинг директор Одеської кіностудії Наталія Василевська. Розповіла, за якими критеріями відбирає дітей. Людина має бути в даному випадку. Діти мають бути креативними, цікавими, йти на контакт. Взяти участь у кастингу можуть діти віком від 5 до 18 років. Зареєструвалось 50 учасників, повідомила координатор кастингу Наталія Орищак. Це відкритий кастинг без спеціально виставлених умов, і у ньому може взяти участь будь-яка дитина. Власне, кіностудія, Одеська кіностудія формує базу дітей. І важко сказати, для якого фільму, який типаж дитини підійде. Організовує всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації, телебачення, кінохвилька, Тернопільська кінокомісія та Тернопільська міська рада і Державне агентство України з питань кіно. Проводять фестиваль з 2017 року, каже співзасновниця Тернопільської кінокомісії Наталія Туршин. Дуже хочемо, щоб дітки під час кінохвильки, яка відбуватиметься з 11 по 14 квітня в Тернополі, навчилися і творити мультиплікацію, навчилися знімати свої фільми. Одним словом, стали супер кінотворцями і мультиплікаціями.
кінокомунікаторами. Це не перший кастинг від Тернопільської кінокомісії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Тернопільська кінокомісія – це громадська організація, створена у 2017 році. Основне завдання її – допомогти режисерам у зйомках фільмів у Тернополі. Читання «Шекспір, якого ми не знаємо» провели у Тернопільському технічному університеті. Участь взяли понад 100 студентів і викладачів. Стартував захід об 11 годині і тривав півтори години. Організували його представники технічного і педагогічного університетів Тернополя. Це перший захід, який проводять в області цього року до Дня книги та днів народження і смерті Уільяма Шекспіра 23 квітня саме у технічному університеті. Про це повідомила доцент кафедри української та іноземних мов політехнічного університету, співорганізатор заходу Леся Назаревич. Маловідомі факти про Шекспіра повідомила професор, викладач педагогічного університету і співорганізатор заходу Мар'яна Лановик. Сьогодні ініціативу ми передаємо Тернопільському національному політехнічному університету імені Івана Полюя, які також вирішили долучитися до цього заходу, тому що Шекспір є актуальний для всіх. Тим більше Іван Полюй, який був особистим другом Пантелеймона Куліша, який здійснив великий внесок у переклади Шекспіра і вперше вирішив дати всього Шекспіра Україні, Іван Полюй підтримував його в цьому і також допомагав. За словами Мар'яни Лановик, цього року, як і минулого, в Україні Дні Шекспіра триватимуть 2 місяці. Тернопіль до відзначення цих днів у 2018-му долучився вперше, тоді заходи відбулися у педуніверситеті. Цього року вперше долучився технічний університет. В Україні Дні Шекспіра проводять понад 10 років, щоб популяризувати творчість поета в Україні, каже Мар'яна Лановик. Уільям Шекспір – англійський поет, драматург і актор, автор 17 комедій, 10 хронік, 11 трагедій, 5 поем із циклу 154 сонетів. Його вважають найвидатнішим англійським драматургом усіх часів, і він є національним героєм Англії. Більше про це розповімо о 17-й годині. І у Тернопільському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа перших-третіх ступенів медичний ліцей номер 15. Поліцейські спільно з рятувальниками провели відкритий урок з цивільного захисту, повідомив начальник сектору ювенальної превенції Тернопільського відділу поліції Андрій Кульчицький. Учням розповіли, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Спільно ми доводили до діток, як діяти в тих чи інших ситуаціях під час замінування закладу чи знаходження будь-якого предмету вибухонебезпечного. У нас є виставлені муляжі вибухонебезпечних предметів, плакати, стенди, діти ознайомлюються, фотографіруються. В такій формі діти краще засвоюють, як діяти в тій чи іншій ситуації. Поліцейські вибухотехніки розгорнули біля навчального закладу музей муляжів вибухонебезпечних предметів. Мені найбільше сподобався відкритий музей. В цій школі нам показували різні боєприпаси. Ми пробували навіть одягати противогази, мені дуже це сподобалося. Я вважаю, що можуть згодитися. Бувають різні ситуації, та навіть якщо не проводиться, то це для саморозвитку потрібно. Кінологи демонстрували навички собак у пошуку вибухонебезпечних предметів, розповів Андрій Кульчицький. Мені найбільше сподобалося те, що на лінійці показували, як собака шукає предмети чужі. Мені сподобалася оця виставка про міну, то всі вибухівки. Більше новин дивіться о 17-й годині. Про них вам розповість моя колега Богдана Сарабуна. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і на нашому YouTube-каналі. До зустрічі!